більше оплесків. А зараз фрістайл від хлопців. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зафіксувалися. Супер. Хлопці. Так, коло. Поклонитися, подякувати. А? Обернулися? Все, дякую. Дякую всім, хто прийшов. Ми готувалися. Також... Звільнюємо полотно. Добрий день! Добрий день. Це турніки зроблені не тільки для того, щоб крутитися і стрибати. А от, вони також для того, щоб підтягувати своє здоров'я. І перше треба для того, щоб виконувати певні елементи, потрібно мати певну, скажімо так, мускулатуру. Наприклад, хват, якщо, як ви бачили, Тимофій виконував луну на турніку плюс перехвати, для цього потрібен досить сильний хват. Для того, щоб тренувати хвати, треба щось починати. Саме стандартне – це підтягування. У нас буде Назарчик демонструвати наше приспособлення, яке ми купили. Тобто у нас є людина, яка буде відповідати за цей майданчик, робити збори. Швидше за все ми зробимо вайбер-групу для того, щоб всі бажаючі могли приєднатися і приходити на ці тренування. Відповідно, ми купили перше приспособлення для того, щоб діти, які не вміють підтягуватися, і дівчата, які також відстають в цьому, могли почати, скажімо так, свій перший шлях в спорт, да? Фізкультуру. Назар, будь ласка, зроби вихід на дві з резинкою. Да. Тимофій, підстрахуй, будь ласка, його ззаді, щоб допомогти йому з махом. Тобто, як бачите, Назар вміє підтягуватися, він підтягується більше 10 разів. За допомогою резинок він має можливість відпружинюватися, тобто виконувати такого роду вправи. Я це спеціально демонструю для тих, хто думає, що я не можу, можуть всі, головне бажання. Ось, як бачите, Назар виконує спокійно вихід на дві. Назар сам робить вихід на одну, робиш вихід на одну? Робить вихід на одну, а з резинками робить ще вихід на одну. Також може зробити виз. Назар, зробиш виз? Як ви бачили, елемент, який виконував Антон, для того, щоб тренувати виз, ми спеціально придбали резиночки різної товщини, що дає змогу навіть людині, такій як я, 95 кг, тренувати цей елемент. Будь ласка, Тимофій, візьми, будь ласка, повішай ще зелену резинку і повішай на великий турнік, щоб просто всі бачили, не тільки на Назарі. Тобі, Назарчик, дякую тобі. Тимофій, де ти пішов? Давай, зістрибуй на турнік. Резинка вішається дуже простим способом. Ось, будь ласка. Приходимо, тренуємося. По суті, в нас є полотно, тут можна виконувати віджимання. Широкий турнік створений для того, щоб можна було виконувати елементи і перестрибувати через турнік, і не вдаритися об трубу. Бруси в нас є з двома спеціальними підставками для того, щоб діти, які, наприклад, нижчого росту, могли застрибувати на бруси. Також в нас є маленькі бруси, напевно, що ніхто не знає, що це таке, і будуть використовувати це як сідушку, щоб вони цього не використовували. Я прошу Тимофія підійти і показати, для чого ці маленькі-низенькі бруси. Тимофій, зроби, ласка, стойку на руках.
коли робиться стойка на руках, на низьких брусах, чисто за фактор страху, він, ну, скажімо так, відсутній, тому що немає страху впасти. Відповідно, це спрощує цей елемент. Також можна робити віджимання. Все, стандарт. Все, по суті, ми закінчили нашу програму, вона тривала 5 хвилин. Дякую всім за вашу увагу, дякую всім, хто прийшов. І дякую кожному, те, що ми не помінилися. Репетиція було небагато, і це було найкраще, що ми могли зробити на даний етап. Наступного року у нас були змагання, ми запрошували хлопців з інших населених пунктів, для того, щоб тут було, скажімо так, більше хорони. Все, дякую всім, хорошого всім дня. Скажи, будь ласка, коли проходять у вас тренування? Тренування? Понеділок, середа, п'ятниця, у нас буде група у Вайбері, туди можна буде долучитися. Долучитися до групи Вайбері, я думаю, ми скинемо на неї спеціальний лінк через групи в Фейсбуці. От. А також, напевно, що ми зробимо якийсь один плакат, де буде QR-код. І, ми думаємо, ми там десь оповіжуємо, щоб людина могла прийти, сканувати і зайти в групу. Все? Спасибі.